На годиннику 8:30 ви дивитесь новини. Вітаю! Без світла та води сьогодні залишаться мешканці вулиці Польової та Інститутської, що в обласному центрі. Про це повідомив начальник контакт-центру акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» Іван Глабчастий. За його словами, відключення пов'язано з ремонтними роботами. Проведуть його з 9:00 до 13:00. Сьогодні відкривається виставка творчих робіт учнів та випускників різних років навчання Хмельницької художньої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Про це повідомила мистецтвознавиця Людмила Рожко-Павленко. За її словами, виставка приурочена 50-річчю школи. Відкриття експозиції відбудеться о 15-й годині. Кращі роботи випускників та учнів школи. В великому залі представлено біля 70 творів рисунки, живопису і інші роботи на папері, а також батік і живописні роботи. До 20 скульптур на другому поверсі. В одному залі буде представлено ветинанки, гобелени, батік, а в іншому – кераміка, лялька, мотанка і різні види гобелену. Детальніше про творчість учнів художньої школи дивіться у наступних випусках новин. Президент Петро Порошенко призначив голову Віньковецької районної адміністрації. Про це повідомила начальник управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Хмельницької обласної державної адміністрації Інна Михайлова. Згідно розпорядження президента, головою Віньковецької районної адміністрації став Олександр Коцемір. До свого призначення він працював у Віньковецькій районній дитячій школі мистецтв. Благодійний ярмарок відбудеться сьогодні у Хмельницькому ліцеї номер 17. Організовують його з нагоди святкування Дня осені. Про це повідомила ініціатор проведення ярмарку Леся Медведюк. За її словами, під час благодійного заходу учні продаватимуть вироби, виготовлені власноруч. Зібрані кошти мають передати вихованцям Меджибіського дитячого будинку-інтернату. Будь-хто, хто хоче долучитись до збору допомоги, може прийти на територію ліцею, купити продукцію, скажімо так, дітей і цим самим допомогти зібрати необхідні кошти для купівлі допомоги дітям. Дуже не вистачає побутової хімії і засобів особистої гігієни. Це і пральний порошок, і зубні щітки, зубні пасти, тобто абсолютно все те, чим ми користуємось кожного дня для побутових справ. Також збір речей. Це вікова категорія дівчатка 7-8 років і дорослі хлопці від 18 років. І також смаколики різні, можливо, мед, варення, тобто те, що можемо доставити, яке не буде псуватися. Про те, як відбуватиметься сьогоднішній ярмарок, дивіться у наступних випусках новин. Наразі це вся інформація, яку ми встигли для вас підготувати, більше у наступних інформаційних випусках.